Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. 200 педагогів із 10 областей України беруть участь у зібранні вчительства у Великогаївській школі Тернопільського району. На 31 локації освітяни обмінюються досвідом, обговорюють нові освітні методи, проводять майстер-класи, повідомила координатор заходу Олена Сівінська. За її словами, захід триватиме ще годину. Його провели безкоштовно з ініціативи вчителів та методистів Великогаївської школи. Це стандартна структура, яка є в Едкемпі. Ми маємо першу частинку, де є відкриття і знайомство, для того, щоб люди могли зайти в певну аудиторію і отримати те, що вони хочуть, не просто те, що їм нав'язують. Починається три паралелі. Паралель – це є 10 спікерів, які одночасно щось проводять. І люди мають вибрати, до кого вони можуть піти. І от вони вибирають і тоді йдуть на ту локацію, які сподобалася реклама того чи іншого спікера. Звичайно, що ця реклама попередньо була виставлена в інтернеті. Тобто, хто це є, хто в нас буде, по яких темах, щоб люди орієнтувалися, чи вартує їм йти на цей етап. Тому от такі паралельки. Дуже цікаво те, що є вчительська паралель. Вчительська паралель – це означає, що це не готові експерти, які прийшли, знають свою тему і розказують. А це експерти, яких виберуть самі учасники, які запропонують якусь тему, проголосують ці учасники, і якщо їм підійде, то вони висунуть вчительську паралель. Саме спілкування на Едкемпі, саме обмін досвідом дуже цінний. Тому що експерти є, звичайно, дуже цінні тим, що вони є самі практиками. Але і вчитель може показати, навіть якщо він і не є експертом в якійсь тій чи іншій, або не зареєстрований експерт. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також сюжет ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Сьогодні тернополянка Олена Кльоп передала обласній університетській лікарні двокамерний зовнішній електрокардіостимулятор. Він коштує 100 тисяч гривень. За її словами, 10 тисяч гривень зібрала від продажу картин на благодійному аукціоні, який провели 12 травня минулого року в драмтеатрі. Решта – благодійні пожертви. У нас була ідея зробити просто аукціон, але ми не знали, куди направити кошти. Після того нам підказали, що тут відкривається кардіохірургічне відділення, і ми вирішили все ж таки допомогти їм. І сказали, що в них є велика потреба в даному приладі. Ми почали організовувати аукціон. Аукціон відбувся, але, на жаль, ми на аукціоні зібрали тільки 10 тисяч гривень. І далі пішло те, що потрібно було кошти дозбирувати, і ми дозбирували просто різним чином. Я вдячна за сприяння і допомогу і лікарні в зборі коштів, вдячна ВІП Тернопіль, нашій комедійній групі, які надали дуже багато безкоштовних квітків, кошти з яких були направлені на купівлю даного приладу. Дуже багато художників надали свої картини. Дуже багато, було дуже багато ручних робіт, було дуже багато хейдмейд зроблених, які були передані безкоштовно на аукціон. Кардіохірург Ігор Гуменний розповідає, такий електрокардіостимулятор підтримує серцеву діяльність у перші години після оперативного втручання. Нам цей прилад був дуже потрібен з самого початку, без нього фактично неможливо було починати кардіохірургію. Його функція є підтримувати серцебиття пацієнта в ранньому післяопераційному періоді. До того часу, поки відновиться сердечний ритм пацієнта або пацієнту не поставиться постійний кардіостимулятор, якщо в цьому буде потреба. За словами професора кафедри хірургії Романа Лекана, в області зростає кількість відкритих кардіохірургічних операцій, які потребують застосування цього приладу. На мільйон населення потрібно в Європі необхідність кардіохірургічних відкритих операцій – це 1000 на мільйон населення. Ну, Тернопільська область десь має 1000 мільйон населення, тобто щорічно треба буде оперувати до 1000 пацієнтів. Керівник медичного закладу Василь Бліхар зауважує, завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму лікарів, у кардіохірургічному відділенні лікують 85% серцевих патологій. Сьогодні практично 85% кардіохірургічної патології лікується тут на місці. Ми не відправляємо людей в центри, ми не відправляємо людей в інші області, а ми тут можемо надати їм весь спектр кардіохірургічної допомоги. Тепер кардіохірургічне відділення обласної університетської лікарні має 4 таких електрокардіостимулятори, повідомив кардіохірург Ігор Гуменний.
У Тернополі поліцейські затримали трьох осіб, які вчора роздавали газети з передвиборчою агітацією, в яких були ознаки чорного піару. На них склали адміністративні протоколи. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Також представники штабів кандидатів на пост президента України Анатолія Гриценка і Валентина Наливайченка, про яких йшлося у газетах, прокоментували цю ситуацію під час спільної прес-конференції. Керівник обласного штабу Анатолія Гриценка Петро Ландяк показує газету, у якій йдеться про Анатолія Гриценка. У кінці газети вказано, що виготовлена вона за кошти Валентина Наливайченка. Отакі газети, це газета про Гриценка, прошу відкрити. А це газета про Зеленського. Оце розверстка. Хто спеціаліст, то побачить, що один почерк, один стиль. Це з одного джерела і один замовник. Посилання є на фірму, яка не зареєстрована в Україні. Довірена особа кандидата на пост президента України Валентина Наливайченка Петро Мандзій заперечує причетність свого кандидата до виготовлення цієї газети. Ми не займаємося такими дурницями, як оце напечатано цій газеті. Для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко і він підписався ще плюс якийсь кошовий про те, що ця газета там за його кошт видана, другий, третій. З точки зору політтехнологістів, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко, нормально є проценти, він набирає як кандидати президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думають, що ми прийшли б оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик був очевидцем того, як невідомі хлопці роздавали ці газети. Він повідомив про порушення у поліцію. Спочатку вони були на зупинці Руській, там де є міська бібліотека, але потім вони дивним чином щезли, перемістилися, так розумію, трошки на Євроринок, тобто на зупинку там, де Євроринок. Це студент училища. За його словами, також це відбувалось не в одному місці. Його колеги працювали в інших місцях. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що хлопців, які роздавали газети, затримали. На них склали адміністративні протоколи. Вони нами допитані. З'ясовано, що це є студенти двох училищ міста Тернополя. Вони є вже повнолітніми всі, їм по 17 років. Вони на сьогоднішній день. На них складено адміністративні протоколи за статтею 173 Адміністративного кодексу України. Звичайно, згідно з цієї статті відповідальність невелика, ці вже скеровані в суд. Відповідальність там від 10 до 15 штраф мінімум доходів громадян або правні роботи терміном на один місяць. Представниця громадської мережі «Опора» Ольга Галушка прокоментувала ситуацію так. Законом України про вибори президента України зазначено, що передвиборча агітація може здійснюватись різними формами та методами, але які не суперечать Конституції України, а також законам України. Водночас в статті 64 Закон України про вибори президента йдеться про те, що забороняється розповсюджувати завідомо недостовірну інформацію про кандидата в президента. Тобто це означає, що якщо кандидат в президенти бачить, що проти нього розповсюджується інформація, яка є завідомо недостовірною або, на його думку, недостовірною, він має право звернутися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясувати, хто поширював таку інформацію, з якою метою, для того, щоб відстояти свої права. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. За словами Сергія Крети, повідомлення про порушення передвиборчої кампанії надійшло до поліції вчора близько 15-ї години. На лінію 102 надійшли дзвінки від трьох осіб. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться о 19-й. Залишайтеся з UA Тернопіль.